Захватки доки, суперник на лопатках. 17-річна Софія Бордінських раз за разом відточує цей технічний елемент. Саме таким прийомом на чемпіонаті світу із самбо у Сербії вона здобула бронзову медаль у вазі до 52 кілограмів. У поєдинку за третє місце Софія перемогла суперницю із Франції. За третє місце я боролася з спортсменкою з Франції. Я понимала, что там надо уже сразу выходить и выигрывать, потому что травма, мне больно, и я сразу провела атаку, зацеп и удержание, и выиграла. Софія не новачок у спорті, вона вже двічі піднімалася на п'єдестал світового юніорського форуму. Один раз за золотом, другий за бронзою. Цьогоріч змагання у Сербії пройшли в карантинних умовах, їй не вистачило емоцій, зізнається дівчина. Даже вот сама атмосфера в залі непривычная для меня из-за того, что всегда там болеют, поддержка идет, а тут ты выходишь на ковер и просто тишина. А ось її подруга по команді, семиразова чемпіонка України самбо Маргарита Бєлкова, виграла бронзу у вазі понад 75 кілограмів. У вирішальному поєдинку дніпрянка впевнено здолала представницю Казахстану. Найбільше, каже спортсменка, її здивувала незвична атмосфера змагань. Постоянно одевали маску, снимали перед встречей. Было все очень на высшем уровне по безопасности. Обидві спортсменки, окрім самбо, також займаються дзюдо та сумо. Дівчата – чемпіонки України та Європи в цих видах спорту. Маргарита і Софія разом закінчили Дніпропетровське обласне вище училище фізичної культури і виконали норматив майстрів спорту України. Дівчат вже 4 роки тренує Анатолій Пирог. Він досвідчений наставник, який не один десяток років працює із талановитими спортсменами, тому точно знає, як виховувати чемпіонів. Я вважаю, що ці медалі теж от хорошого качества. Чому? Тому що є к чому тепер стремитися. З третього будемо опять двигатися туди, на перше, якщо все буде нормально. Будемо показувати ще вищі результати в обов'язковому порядку. Цьогоріч Софія Бордінських стала студенткою Придніпровської академії фізичної культури та спорту. А ось Маргарита Бєлкова збирається стати юристом. Але поки їхнє життя повністю належить спорту. Дівчата тренуються двічі на день і готуються до нових стартів. Вони відбудуться наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».